Річницю створення УПА відзначили також в Івано-Франківську. Там парадом пройшли ветерани повстанської армії та бійці АТО. Разом із ними і майбутні вояки, студенти, військової кафедри одного із вишів. Жителі міста кажуть, символічно, що тепер пліч-о-пліч йдуть 80-річні воїни та молоді солдати, які через 70 років також захищають незалежність України. Я 30 років служу. Я ніколи не думав, що ми будемо вчити людей, своїх підлеглих, не просто захищати когось, а вбивати. І ми будемо мати справу не з правопорушниками чи злочинцями, а з ворогами. Причому ворогами досить сильно підготовленими. І ми маємо на силу протистояти сили. І мені дуже приємно, що саме наші бійці показали, що вони гідні звання захисника. Та наші воїни, так би мовити, повстанці, ці самі повстанці. Ми знову боремось проти Росії, проти Москви, щоб нас не загарбали.